то досить цікава річ, розумієте? Ну, однозначно. Інтересно. Тому що воно, наприклад, показує 45-й рік, і це надзвичайно важливе. Це є Угорщина. Це була Угорщина, потім це Закарпатська Україна, але воно показує... Тут якраз цікавіше друге. Дивіться, де юре – це Чехословаччина, де-факто – це Угорщина. А в реаліті-шоу від осені 44-го вже року, бо ясно, що тут 45-й рік це так, але зібрані дані це вже Закарпатська Україна. Котрийся відкрило, так трішки листанув, навіть не побачив, а тепер бачу. От, наприклад, чому буде інтересно і для мене, я таку книгу теж хочу, Лисичово. Іміє 2192 жителів, 46 греко-католиків, 1900 православних. Ви розумієте, це нормально. Ми ці дані не маємо, розумієте? Це теж в плані якихось там експертів, псевдоекспертів фігурує десь, впливає з тими речами, про котрі невозможно говорити. До речі, в Закарпатті має ще таку, знаєте, з тим, що ми трішки пройшло через це прозелітизм, але прозелітизм закарпатський, він є дивний 45-го року, тому що третина славян, русини, українці, як хочуть називати, третина була православних на 45-й рік. Там було 140 тисяч або 160 тисяч. А загал всі разом мались ми, скільки там, 600, 500, 600? Ні, вже на 46-й рік було 842 тисячі населення. Без угорців? Ні, от 846 тисяч. Всього населення було у нас на Закарпатті. Секундочку. У нас же багато чого, розумієте, чому ми у нас були і кальвіни, у нас були ті другі. Я маю на увазі, якщо беремо греко-католиків і православних, греко-католиків було, я зараз скажу, 461 або 62 тисячі, православних було 141 тисяча або 142 тисячі. Це, я говорю за перепис мадярський послідній 41-го року, я за цими даними, бо я цих даних ще не знав. Це я ж тепер тільки їх узнав. Бо за роки війни щось це поміняло, так? Я розумію, так. Цей прозелітизм не був такий, що на пустому місці прийшли і всіх поміняли, розумієте? Теж і той прозелітизм теж. Коли ми говоримо про прозелітизм, то ясно, що це тільки щось насильно, це тільки держава може застосувати такі механізми. Є поняття інший, релігійний конвертизм. Це вже інше, це інший термін. Це коли добровільні... Але Закарпаття мало свою традицію 25-річну, коли православ'я формувалося вне контексту або якісь підтримка або підштовхування держав, просто люди, народ од народу, без всяких силових методів. І ще пережили конкордат, коли, наприклад, ті 100 тисяч православних, котрі перейшли з храмами частини. Там по-різному, там, може, не будемо вже тепер. Дивіться, все-таки Прага у 20-х роках було, це пише і Бурега Володимир, значить, і багато істориків, все-таки вона більше прихильно ставилася до православ'я, чим до греко-католиків. І це зрозуміло чому, я це пояснюю чому. Це правда, дивіться чому. Більшість греко-католицьких священників є мадярофіли. Для Праги було важливим, щоб тут не було п'ята колона. Це правда. Володимир, це дві речі. І вони, негативно або нейтрально себе відносили, або більш прихильно. Ні, Прага відносилася негативно до духовенства і ієрархії, натомість до самих людей відносилась негативно до православних, до самих людей. І тому Прага не дала зареєструвати ані єпархіальне управління десятиліття або більше вже до 31-го року. Так, не було, приходи не могли по 10 років люди перейти. Судами добивалися, що є православні, чеські урядовці відмовлялися реєструвати людей православними. І не було так, що Прага ставила до православних відносин з тим. А ще в 26-му році, коли там підписали конкордат, потім зробили... 28-му. Модус вівенді маєте на увазі. І православні громади втратили там, де села перейшли повністю, 40 храмів були просто відібрані, людей на вулицю вигнали, людей 4 тисячі православних і 30 греко-католиків в селі, і їх вигнали з храму, і казали, йдіть в поліся, моліть 4 тисячі. І люди це пережили все, і тому 45-й рік для них був зовсім дивний і не зовсім такий простий. Тобто вони мали і це, і плюс ще, до речі, теж така це, і завдяки бендесівським джерелам ці декотрі речі можна так собі попитатися, зрозуміти, бо так то взагалі темрява, непонятно, що відбувалося, як відбувалося. Ще чеський уряд, ще один, той, що він дуже негативно відноситься до православних. Ви знаєте історію тих десятиріччя, коли тягнулося, і що чеський уряд виробляв. Він казав, а може ви все-таки хочете бути Константинопольського патріархату, а може це кого? Прислав ще одного єпископа. Ми відходимо, знову ж таки, дивіться, Прага офіційно заявила не геть від Константинополя, а геть від Риму. І це було гасло Масарика. Коли підписали конкордат? Так в 20-х роках це 100%, а конкордат 28-му, кінець 20-х. А в 28-му що заявили? На початку 20-х років було доволі недобре. Тому що Антоній Пап не хотів присягнути на вірність Словацької Конституції. Це ж правда. В 24-му році Рим не знав, що робити, його усунули, перевели у Мішкольц. Це до ГБЄ тягнулося, так. Але
Це було виключно Так що до тут ієрархії, до тих однозначно. кількасот священників. Натомість для Конфлікти загалу- були, і держава брала участь. Тобто Дивіда і Тімпера, вона намагалася знову ж таки проявити. Спочатку тих підтримали, потім цих підтримували. Це було таке. Ні, православних не підтримали ніяк. Ні, підтримували. Це є, що в Донеця теж є дуже багато до таких матеріалів архівних. Ну, от дивіться, Тут було. навіть будівництво храму, земля була куплена в Ужгороді. Брали кредити і так будували. І 10 років не могли ні зареєструвати. Навіть люди, котрі були в кураторії, не могли зареєструвати, що вони православні. Розумієте? Держава того не давала, а в ніякий спосіб давила і тисла. Розумієте? Потім, коли люди зібралися, вже прийшли, їм сказали, ви маєте змінити єпархію, другу церковну структуру. Там були такий момент, чеська держава... Ми можемо про це окрему тему робити. Розумієте? Про ці от конфлікти ж були. Не була Ми ж не будемо демократичною для православних. Була демократичнішою за Австро-Угорщину, зуміла бути, натомість демократичною для православних не було. І тепер православні ці 20 років до 38-го і там далі, вони з великими тяготами формувалися, да, як потрішки. Знаєте, потім учбові заклади православні ви ще не мали. Людина, яка йшла, наприклад, в 35-му році в учбовий заклад, вона мала принести, що вона не православна дитина, розумієте? Якщо в гімназії поступала, вимагали і таке, і то були проблеми, суди відбувалися. Чеський уряд казав, гімназії церковні, що ви хочете, нема нецерковних, так що православні без гімназії лишайте. Там були не було так, що 20 років в Чехословаччині це було з трудом, але це було антидержавний, як сказати, православні люди робили це від себе і проти того, щоб держава робить. Натомість не підтримку держави. Тобто зовсім унікальна ситуація, котра ніяк не відображає в теперішніх дослідженнях якихось історичних, що як православні ті дійшли і до 91-го року. Це треба вивчати, як всупереч державній політиці антиправославній чисельність православних зросла з 507 осіб до 141 тисячі. Так. І до цього ніхто не підходить. Чому? Ми до цього не дозріли. Тобто